Потреби стаціонарного відділення судової лікарні немає, оскільки однотипні відділення терапевтичного профілю працюють на базі Мукачівської ЦРА, де є нормальне оснащення, де є нормальна матеріально-технічна база, де є сьогоднішній день 100% забезпечення ліками, тому доцільно підтримувати ще одне таке відділення, у нас немає проблем. Цехова служба, де буде надаватися медична допомога працівникам в цехосмічці, і є можливість створення стаціонарного заміної форми, денного стаціонару, де для лікування як залізничників, так і пенсіонерів. Оскільки вони є застрахованими особами, то на першу денного стаціонару можна проводити лікування за страхові кошти. Також є можливість укладання умов, і зараз проводиться ця розмова з представниками залізниці, між Мукачівською ЦРА і працівниками залізниці щодо відшкодування страхових коштів під час їх лікування на базі Мукачівської ЦРА. Щодо працевлаштування працівників, значить, всі питання вирішені, всім запропонована робота. Практично немає проблем з працевлаштуванням молодших медичних працівників, це наших санітарочок, технічних працівників. Ми всі їм запропонували роботу. Хто захотів, перейшов це, хто не хоче, ну це їхні бажання. Ми 100% забезпечуємо роботою середніх медичних працівників, медичних сестер і 100% забезпечуємо роботою лікарів, які працювали в медичній лікарні. Тобто проблем з працівниками медичної залізничної лікарні при працевлаштуванні немає. Єдине, що ми не можемо, звичайно, працевлаштувати, це наші пенсіонери. Ну, тут вже таке питання. У нас є дуже багато молодих працівників, молодих спеціалістів, яким потрібно розвиватися, звичайно, десь приходить той час, що пенсіонери мають.